Вітаю усіх, хто дивиться телеканал «Житомир». Як завжди у цей день і час, ми у вечірньому ефірі зустрічаємося із лікарями з різних питань щодо збереження здоров'я. У нашій суспільній свідомості побутує одна дуже проста думка, пов'язана з питанням здоров'я. Точніше, його відсутності. Буде здоров'я, решта додасться. І дійсно, наявність або відсутність у людини цього найціннішого стану докорінно визначає його повсякденне життя, соціальне і суспільне оточення. Люди, котрі страждають тими чи іншими, особливо хронічними захворюваннями, кожного дня стикаються з проблемами, які псують якість їх життя. Тому у нашій програмі, приуроченій до Всесвітнього дня здоров'я, ми будемо говорити про цукровий діабет, захворюваність на який приймає загрозливі масштаби для усього людства. Про особливості хвороби, ускладнення та її жахливі наслідки сьогодні нам розкажуть фахівці-ендокринологи Вікторія Стаховська та Світлана Запетрук. Ми у прямому ефірі, тож впродовж години ви, шановні глядачі, зможете спитати про все, що вас турбує стосовно нашої теми. Телефон у студії 22-89-66. Шановні пані, вітаю в нашій студії. Отже, чи справедливо буде сказати, що дійсно цього року Всесвітній день здоров'я присвячений цій темі – діабету? Вже нема більш жахливих і важливих хвороб для людства? Безперечно, тема дуже актуальна. І ми традиційно зустрічаємось в цій студії до дати 14 листопада, а в цьому році ми і випереджили цю дату. 14 листопада – це день боротьби з цукровим діабетом. І, мабуть, настільки ця проблема стала актуальною в світі, що вирішили зробити окремий день здоров'я і цей день присвятити такій проблемі, як цукровий діабет. Всі обізнані з тим, що в світі вважають захворюваність на цукровий діабет пандемією цукрового діабету. Якщо ще 10 років назад говорили про епідемію, то сьогодні називаються більш масштабно пандемією цукрового діабету. Адже швидкість розповсюдження цієї хвороби надзвичайно велика. Кількість людей, які захворіли на цукровий діабет, кожних 10 років подвоюється. Звичайно, це не набуло б такої великої значимості, якби хвороба не мала негативних наслідків для здоров'я. І ми сьогодні з вами в цій студії мусимо привернути увагу всіх, що саме ця проблема актуальна. Вік людей з діабетом молодшає, а тривалість життя хворого з діабетом завдяки тому, що є сучасні ліки, подовжується, відповідно, і ускладнення діабету стали набагато більшими і більш серйозними. Але здоров'ям потрібно займатися, так? В цьому разі хвороба не буде такою загрозливою. Скажіть, будь ласка, яка ж статистика захворюваності на діабет у світі, в нашій країні, в Житомирській області, так, для порівняння? В світі нараховується понад 380 мільйонів хворих на цукровий діабет. І світові прогнози говорять нам про те, що до 2025 року ця кількість буде значно більшою за 500 мільйонів хворих. В Україні таких пацієнтів більше 1,5 мільйона. В нашій області. Ми де? Де? Всередині, в кінці за захворюваністю в світі на діабет? Наша захворюваність велика і вона зростає. І, на жаль, ми не можемо говорити про те, що в нас все дуже добре, адже в країнах, які розвиваються, а ми, на жаль, відносимося по цим показникам не до розвинених країн, на жаль, поки що, тому і констатуємо достатньо велику кількість поширеності такого захворювання. А в порівнянні з іншими країнами Європи, цікаво? Ми входимо в десятку тих країн, де велика кількість цукрового діабету. А якщо подивитися на місце Житомирської області серед України, ми теж знаходимося в середині показників по кількості людей, які щороку виявляють в себе нові випадки цукрового діабету. В кількісному виразі це понад 39 тисяч наших мешканців мають цукровий діабет, а статистика свідчить про те, що принаймні вдвічі більше таких людей є, які живуть і не підозрюють про таку хворобу. Цікаво, а яке число дітей ось в цій кількості? Якщо говорити про Україну, то на сьогоднішній день десь більше 8 тисяч дітей в Україні хворіють на цукровий діабет.
В нашій області було зареєстровано на початок року 224 дитини віком від 0 до 18 років. Ну, вік, звичайно, теж у нас досить різний. Найменша дитина от зараз рік і 2 місяці. Ну, звичайно, аж до 18 років виявляється. Хочеться відмітити, що, скажімо, за останні 5 років діабет дійсно помолодшав, як в загальній віковій категорії, так і серед дітей. І ми частіше виявляємо дітей дошкільного віку, до 6 років. Ми до цього повернемося, але скажіть, будь ласка, ось пані Вікторія, про що говорить ось ця статистика, так, першовиявлених на рік? Чи дійсно, ну, так може статися, що кожен другий так може мати цю хворобу? Справді, статистика не така жахлива, як би нам здавалось. Мені здається, жахливо. Ми ведемо мову з вами зараз про загальну кількість зареєстрованих людей, а щороку виявляють в межах 3-4 тисяч нових випадків цукрового діабету. Але це теж є дуже великою кількістю. І ми сьогодні звертаємо увагу на те, що молодіє цукровий діабет. І ми увагу приділяємо до так званого цукрового діабету другого типу. Це той цукровий діабет, який розвивається у людей працездатного віку, який, як правило, тривалий час не має ніяких проявів, і наші люди можуть просто прийти до лікаря з приводу будь-якої проблеми, але здати аналіз крові на цукор і виявити таку невелику неприємність, з якою потрібно потім звернутися до лікаря-ендокринолога, отримати поради і просто змінити свій спосіб життя. Ми докладно проговоримо про спосіб життя, так, пізніше. Скажіть, а чому от діабет так став поширюватись саме в останні роки? Як ви вважаєте? Можливо, це технічний процес, можливо, це спосіб життя, харчування, ось, а можливо, щось інше, про що ми не знаємо, не здогадуємося, як прості люди? Знову ж таки, повернемось до того, що ми будемо говорити більше з вами про цукровий діабет другого типу. А цукровий діабет другого типу буде в нас наслідком того, що харчування, яким харчується наше населення, є з продуктами, які містять так звані легко засвоювані вуглеводи. Це швидке харчування, це газовані солодкі напої. І їжа, яка містить таку велику кількість вуглеводів, спричиняє ожиріння. І ожиріння на сьогодні в світі, не тільки в Україні, набуває масштабів теж достатньо серйозної проблеми. І ця проблема достойна і передач, і великої уваги через те, що людина, яка має надмірну масу тіла, схильна до розвитку тих чи інших проблем. І не тільки цукрового діабету, а й серцево-судинних захворювань і, на жаль, онкологічних захворювань. Тому сьогодні ця трійка небезпечних хвороб, до якої і підтягнувся цукровий діабет, наряду з серцево-судинними і онкологічними захворюваннями, зобов'язує всіх лікарів якимось чином з того чи іншого способу привернути увагу людей до цієї проблеми. Можливо, є ще інші причини, окрім харчування. Мені здається, що люди, навіть ті, які живуть в місцевості, здавалося б, споживають їжу свого виробництва, все ж таки більшою мірою страждають на ожиріння, так, аніж люди в місті. Можливо, це моє таке суб'єктивне враження і думка. Ну, наряду із тими проблемами, про які сказали ви, ми не можемо заперечити той факт, що велика кількість факторів так званого генетичного, генетичної схильності до даного захворювання має місце у великій кількості випадків. Ми називаємо цукровий діабет так званим гетерогенним захворюванням, тобто захворюванням, яке має дуже велику кількість причин, різноманітних проявів і так далі. Звичайно, серед двох людей однакових, які живуть в одній місцевості і, напевне, навіть і, можливо, і їдять подібну їжу, і мають однакові фізичні навантаження, можливо, однакову працю і так далі. Але ми знаємо, що одна людина може мати цукровий діабет і захворіти, а інша за своє життя ніколи його мати не буде. Тому, звичайно, генетична схильність до даної хвороби лежить в основі розвитку великої кількості таких хвороб. Але не слід забувати, що засоби профілактики,
мають надзвичайно важливе значення. Пані Вікторія, ви вже хочете відповісти на всі мої питання в одному. Давайте трошечки розгалуженіше, бо у нас є час про це поговорити. Нам надали аж майже 52 хвилини приділити увагу цій темі. І ми можемо говорити досхочу про це. І, можливо, говорити навіть про те, про що зазвичай не говорять. Я маю на увазі щось таке, про що звичайні люди не здогадуються. Можливо, тільки лікарі, але приховують, так? Говорять про два типу діабета, так? Чим вони різняться? Який з них більш небезпечний? Як вони проявляються? Чи по-різному? Справді, на сьогоднішній день існує основних два типи діабету. Це так званий діабет першого типу, або діабет, який потребує лікування лише препаратами інсуліну. Як правило, така хвороба розвивається у молодих людей, дітей. І насправді це хвороба, яка, ви розумієте, змушує людину щоденно робити велику кількість ін'єкцій. Якщо це діти, то діти навчаються в спеціальних школах самоконтролю, навчають дітей, навчають членів їх родин. Це курс, так? Це постійне навчання, як жити з цією хворобою, як правильно соціально адаптуватись, як переносити ті чи інші фізіологічні речі, про які звичайна дитина ніколи не замислюється. А ці діти повинні знати, як їм займатися спортом, як їм вчитися, як правильно реагувати на ті чи інші проблеми, стресові ситуації і так далі. Це цілий пласт робіт, про який нам і питання може пояснити Світлана В'ячеславівна. Нам показує оператор, що у нас є дзвінок, до нас, мабуть, стукає Наталія Іванівна, а можливо, хтось інший. Ми вас слухаємо. Здравствуйте. Доброго дня. Я хочу вам, ведущий, задати вопрос. Девушка, у вас других тем для обсуждения как-то не появляется. Вы постоянно, большая часть рубрик на Житомирском телевидении о медицине. Но всем ясно, что с медициной у нас полная опа. Бедные люди наши на тысячу гривен живут. Но вот сегодня с утра Украина шумит. На всех каналах радио и телевидения показывают, что денежки, оказывается, есть. И идут они, благодаря нашему господину Порошенко, в офшоры, в его личные офшоры. Поэтому прекращайте высасывать из пальца всякие темы и говорите о том, что все проблемы у нас в Украине из-за того, что власть, которая гниет у нас, успешно загнивает, и всему виновники именно они. Вибачте, як вас звати? Як до вас звертатися? Людина просто висловилася, кинула трубку. Мабуть, вам на іншу програму треба було б зателефонувати. А у нас в понеділок по графіку йде програма «Єдина країна» вже багато років на медичну тему. Саме цей час. Можливо, ви випадково включили зараз нашу програму, вибачайте. А просвіту медичну ще ніхто не відміняв. Графік наших виступів складаю не я. Ми співпрацюємо з Центром здоров'я та освітньої медицини та спортивної медицини обласного, фахівці якого, власне, і складають графік виступів працівників медицини з різних тем, які вони вважають актуальними. А я виступаю в ролі ведучої. Ось така моя роль. Але дякую за дзвінок. Ми почули вашу думку. З медициною у нас опа. Хоча я так не думаю. Не всюди, принаймні. Всюди, можливо, грає роль особистий фактор. Я нещодавно, побувавши на лікарняному, це зрозуміла, що все залежить від кожної окремої людини на своєму місці. Так, а ми продовжуємо про цукровий діабет. До речі, скажіть, будь ласка, нервовий стан якось впливає на виникнення цукрового діабету? Зазвичай будь-яка медична проблема і стрес – це два великих актуальних питання. І ми говоримо завжди про те, що стрес може ініціювати будь-яку приховану патологію, яка може стати явною внаслідок стресу. Тобто це пусковий механізм для розвитку багатьох серйозних соматичних захворювань. Глядача. Не перебувайте в стані стресу, будь ласка. Дивіться добрі програми. Поганих вистачає.
Я маю на увазі злих, злих політичних. Так, ну що ж, і ми говорили про другий тип діабету, продовжимо. Так? Так, угу. Оскільки ми сказали, що перший тип діабету – це той тип діабету, який потребує щоденних ін'єкцій інсуліну. І таких пацієнтів приблизно 5% від загальної кількості пацієнтів, хворих на цукровий діабет. Але незважаючи, що у відсотковому прояві це так невелика кількість людей, але їх стиль життя змушує їх з моменту виявлення хвороби трансформувати своє життя абсолютно в іншому руслі. А цукровий діабет другого типу, ми розуміємо, що набагато більше пацієнтів хворіє на цю хворобу. Якщо повернутися до сухих цифр статистики, в області нашій понад 39 тисяч людей з діабетом, і відповідно інсулін отримують приблизно до 7 тисяч людей впродовж року. Серед цих 7 тисяч людей є частина людей з так званим діабетом першого типу, це приблизно до 3 тисяч пацієнтів. І відповідно 4 тисячі пацієнтів із когорти 39 чоловік – це люди з цукровим діабетом другого типу. Начебто не такою складною хворобою, хворобою, яку можна модифікувати, змінивши якісь ті чи інші звички, але навіть призначивши таблетовані цукрознижуючі препарати на якомусь етапі цього життя, виникає необхідність в призначенні препаратів інсуліну. Тому розрізнити і сказати, яка із хвороб краще – або яка легше протікає, дуже важко, оскільки і одна, і друга хвороби, які називаються спільним словом цукровий діабет, є дещо різними в основних принципах виникнення цієї хвороби, але, на жаль, прояви діабету, ускладнення діабету і можливі наслідки діабету спільні в цій хворобі, і вони завжди потребують зусиль не тільки людини, яка хворіє, а й тих людей, які їх оточують. А оточує і сім'я, оточує, якщо це діти, школа, і взагалі отже, суспільство. Давайте про фактори ризику, так? Ми розпочали з харчування, давайте докладніше, мабуть, яких продуктів остерігатися. Ну, як ви говорили раніше, Вікторія Павлівна, так? Це все-таки легко засвоєні вуглеводи. Угу. Переважають в нашій їжі. Я вас прошу, говоріть трошки голосніше, бо у нас мікрофон, бачите, може не так далеко ловить. Ну, останнім часом все-таки в харчуванні переважають легко засвоєні вуглеводи. Самі газовані напої, да, бутерброди, швидка їжа, макдональдси наші. Харчування все-таки там не корисне. І, скажімо, ця їжа призводить все-таки до розвитку ожиріння. Ну, ви знаєте, ми оці закони, в принципі, так, харчування, всі знаємо, що здорова їжа домашня, так, приготована в домашніх умовах, ну, умовно, да, не смажена, варена або парена, але все ж таки зараз існує велика кількість магазинних продуктів, які, ну, рекламою просто кличуть до себе. Це живі бактерії, а це натуральний наповнювач, а це без консервантів. Ось дивіться, йогурти, соки, так, сік, ну, значить, корисний сік, так? Ну, можливо, якісь ще такі продукти, да, які, ну, кажуть, що вони натуральні. Які застереження ви можете сказати, особливо для батьків, які мають дітей і ці продукти купують? Ну, скажімо, продукти дійсно досить різноманітні і не завжди вони корисні. Якщо говорити про соки різні, ну, також треба дивитися, в принципі, як, наскільки вони натуральні. Скажімо так, ми не знаємо, наскільки вони натуральні. І для дитини, для будь-якої людини, звичайно, крім харчування, важливий і питний режим, достатня кількість води для організму. А соки, інші напої, солодкі, чай, наприклад, це не вважається для організму як пиття, це все-таки їжа. І якась кількість вуглеводів все-таки поступає з цими напоями. Ну, звичайно, продукти. Тобто краще випити склянку води, аніж склянку води, ну, склянка води буде для організму водою. Вона візьме, організм візьме для себе, для свого росту, скажімо, для забезпечення життєдіяльності воду. А сок – це все-таки їжа, тому що там, крім води, входять різні. Насправді це дуже, дуже цікаве питання через те, що ми ходимо до магазинів, ми робимо якісь придбання, але зазвичай ми не дивимося на ті надписи, які існують на продуктах. А важливо було б подивитись на калораж продукта, скільки калорій міститься в 100 грамах тієї чи іншої. Калораж – такий термін, так, термін звичайно, цікавий. Цей термін вивчають в школі, в загальних циклах, тому абсолютно діти
чітко орієнтуються, тим більше дорослі. А сьогодні молодь сучасна, вона дбає за своїм здоров'ям. Ми розуміємо, що велика кількість молоді відвідує спортивні секції, оздоровчі клуби і так далі. Кожен знає, майже кожен із дітей має вдома напольні ваги і регулює, абсолютно чітко вимірює свою вагу. І ми в своїй практиці дуже часто зустрічаємося з дітьми, які чітко знають, який в них індекс маси тіла, всі вони знають, який в них зріст. Особливо це стосується дівчаток, вони надзвичайно ретельно слідкують зараз. Настільки наше молоде покоління чітко орієнтовано на здоровий спосіб життя, це правильно. І ми вважаємо, що велика і заслуга і таких програм, як ваша, тому що саме ви висвітлюєте здоровий напрямок в тому, як дитина і людина дбає про своє здоров'я. Тому ми зустрічаємося з людьми, яким вже виповнилось 18 років, і маємо контакти не тільки з пацієнтами, ми знаємо, ми спілкуємося з членами їх родин, ми щорічно проводимо акції, які налаштовані на раннє виявлення цукрового діабета, куди мають змогу звернутися всі бажаючі. Це 14-го жовтня? Ми, як правило, жовтня, робимо це в листопаді місяці, але це широкомасштабні акції, вони проводяться не тільки в місті Житомирі, а вони охоплюють всю область. І можливість є в кожної людини, яка зацікавилася своїм здоров'ям, такі можливості і виміряти і об'єм талії, і виміряти зріст, вагу, виміряти індекс маси тіла. І коли ми говоримо про калорійність продуктів, ми забуваємо, що жирні продукти – це великий калораж, продукти, які містять велику кількість вуглеводів – це теж великий калораж, а людина, яка має порушення вуглеводного обміну, а до цього ми відносимо і цукровий діабет, разом із вуглеводами отримує також калорії. Більше того, наші пацієнти знають так звані хороші вуглеводи і так звані нехороші вуглеводи. Тобто ми розуміємо, що вуглеводи сьогодні містяться майже у всіх продуктах, крім м'яса, сала, але каші, хліб, макаронні вироби, випічка. Я правильно почула? Вуглеводи не містяться у салі? Звичайно, там є жири і білки. Так само в м'ясі є жири і білки, але ми говоримо про натуральний продукт. Як тільки ці продукти мають термічну і іншу кулінарну обробку, до них можуть додаватись яйця, борошно і так далі. Тобто все те, що може містити вуглеводи. Тому ми говоримо про те, що людина без вуглеводів жити не може. А людина, яка вже має цукровий діабет, вона знає, які з вуглеводів корисні, а які не дуже. Ой, тому цікаво, а які ж корисні, які не дуже? Тому ми яка хворіє, людина знає, а яка не хворіє? А людина, яка не хворіє, повинна знати, що так звані хороші вуглеводи містяться в рослинних продуктах. Наприклад, всі овочі містять вуглеводи, а це корисні вуглеводи, тому ми говоримо про капусту, всі види капусти, про моркву, в деякій мірі про буряк, цибуля, петрушка і так далі, зелень вся – це те, що корисно їсти кожній людині. А там містяться вуглеводи, не тільки клітковина, інші продукти, мікроелементи, мінерали – все те, що потрібно. Але насамперед ми говоримо про вуглеводи – це корисні вуглеводи. Ми говоримо про вуглеводи, які містяться в кашах. І розказуємо теж про те, що ці вуглеводи приносять користь, але завжди баланс між кількістю, якістю і користю повинен бути збалансованим і витриманим через те, що межі, які повинні бути витримані, фізіологічні. Якщо людина, наприклад, дозволяє собі, знаючи, що так звані хороші вуглеводи – це добре, наприклад, каша, але дозволяє собі з'їсти необмежену порцію каші, в такому випадку вона отримує замість користі і шкідливі наслідки вуглеводів. А вуглеводи підвищують рівень глюкози в крові. Тому людина, яка немає порушення вуглеводного обміну, справляється з їженою їжею без суттєвих наслідків. А людина, яка має такі порушення, буде мати наслідком високий рівень глюкози в крові. А далі – наслідки, про які ми будемо говорити далі. Угу. Тут же краще з'їсти кілька капустин. О, до речі, а картопля? У нас картопля – це продукт номер один. Як ви помітили, ми картоплю з вами не згадали в цьому переліку, оскільки картопля містить не такі хороші вуглеводи, крохмаль, які би хотіли. Так, крохмаль – це вуглеводи, які дуже швидко розщепляються, які дуже швидко смоктуються в кров з продукту і призводять до підвищення рівня глюкози в крові. Тому пацієнтам, які мають схильність до цукрового діабету або вже мають цукровий діабет, обмежують такі продукти.
Але ж від картоплі дуже важко відмовитись. Ви зрозумієте і мене, і більшість українців, житомирян, полісян. Можливо, якось приготувати картоплю, можливо, так, щоб зменшити її негативний вплив. Я думаю, що це наші стереотипи і деякі міфи, які існують. Насправді, ми не закликаємо наших слухачів від чогось катастрофічно і категорично відмовлятись. Ми сьогодні говоримо про фізіологічне, розумне, збалансоване харчування. А воно передбачає вживання практично всіх продуктів. А якщо ми говоримо про пацієнта хворого вже на цукровий діабет, то пацієнт такий навчений і він володіє знаннями в системі так званих хлібних одиниць. Це така спеціальна система харчування, яка дозволяє пацієнту, особливо який отримує інсулінотерапію, розрахувати свою необхідну кількість введеного інсуліну до тих продуктів і до тієї кількості цих продуктів, які людина має споживати впродовж цілого дня або на окремий прийом їжі. Тому це ціла система знань. І ми говоримо про те, що люди, які хворіють на цукровий діабет, особливо діти, ми їх називаємо самими розумними, тому що крім всіх знань, які знають так? все, вони знають ще набагато більше. І вони є помічниками лікаря, тому що вони можуть спілкуватися з лікарем, задавати питання і в такому достатньо щільному режимі працювати з лікарями, як з товаришами. Це відрадно чути. Отже, ми говоримо про фактори ризику. Скажіть, які, окрім харчування, окрім картоплі, є фактори ризику? Ми вже їх практично назвали. Це і стреси, це низька фізична активність. Тобто це всі фактори, які викликають так звану гіподинамію. І, відповідно, метаболічні процеси в організмі сповільнюються. І, знову ж таки, ми підведемо до того, що все-таки в 90% випадків пусковим механізмом розвитку другого типу цукрового діабету є ожиріння. І лише 10% цієї категорії людей не мають ожиріння, мають дещо інші механізми розвитку цукрового діабету, більше подібні до першого типу цукрового діабету. От часто доводиться чути прихована форма цукрового діабету. От я правильно зрозуміла, що це перший тип, так? Ні. Неправильно. Розшифруйте, будь ласка, прихована форма. Людина хворіє і не знає. Ми сьогодні не використовуємо цей термін, оскільки ми можемо сказати тільки про те, що це не своєчасно виявлена хвороба. Тобто діабет може себе не проявляти деякі часи? На початку нашої зустрічі я їй сказала, що цифру, яка в нас зареєстрована, можна сміливо помножити на 2 або навіть і на 3. І це буде реальна кількість людей, які є навколо нас. І тому люди, які поряд, вони навіть і не підозрюють, що в них може бути порушення вуглеводного обміну. І ми закликаємо людей, які дивляться і нашу програму, прислухатись, подивитись про можливі симптоми. Я зараз їх назву, і Світлана Вячеславовна, якщо можна, додасть, якщо я якісь випущу з-за уваги. Наприклад, це велика спрага. Людина просто хоче пити і не звертає увагу на те, що раніше вона вживала невелику кількість рідини, а почала пити багато. П'є 3, 4, 5 літрів на добу. І, відповідно, вночі вона повинна відвідати туалетну кімнату 3, 4, 5 разів на добу. Але не звертає на це уваги і вважає, що, можливо, на вулиці жарка погода або ще якісь інші фактори. А такий прояв спонукає людину. Вона просто звикла багато пити, не звертає на це уваги. Але так? це є приводом піти і перевірити рівень глюкози в крові. Можливо, виникає свербіж на шкірі. Людина може підійти до лікаря-дерматолога або взагалі не звернути на це увагу. А це може бути раннім проявом порушення вуглеводного обміну. Вузькі фахівці, до яких звертаються пацієнти, знають про це і вони завжди скеровують таких пацієнтів. Але інколи людина на самоті залишається з цією проблемою, не зважає на неї, вважає не настільки суттєвою і невчасно виявляє ту чи іншу проблему. Наприклад, гнійничкове висипання на шкірі. Це ж я хотіла спитати, можливо, якісь зовнішні якісь Ми розуміємо, спояки? Що наряду із можливістю порушення вуглеводного обміну можуть бути інші причини такого стану. Але ми не забуваємо, інфекція, так, можливо, на шкірі? Так. Але ми не забуваємо про і таку можливість. Ми можемо з вами обов'язково поговорити і про зміну ваги. Якщо людина різко втрачає масу тіла, це теж привід перевіритись у сімейного лікаря або ендокринолога. Наші режисери показують, що є телефонний дзвінок, так? Ще є?
зірвався. Отже, і стрімке схуднення – це теж прояв хвороби? Це може бути, звичайно, це прояв може хвороби, бути. Але ми можемо сказати за те, що така динамічна втрата ваги теж небезпечна для розвитку такого захворювання, як цукровий діабет. Угу. Достатньо літні люди, які не зважають на свою гостроту зору, але на якомусь етапі можуть відмітити погіршення зору. Різкі і ми теж, розуміємо, коли вони йдуть до лікаря-офтальмолога, їм говорять про так звану катаракту. Ми можемо сказати, що катаракта може розвиватися і як ускладнення цукрового діабету. Так, вона буває і без цукрового діабету. Зору, вона буває і у літніх людей, яка розвивається як вікова катаракта. Але дуже часто це може супроводжуватися і порушенням вуглеводного обміну. Тому, як ви зрозуміли, є велика кількість проявів, які можуть наштовхнути і пацієнта, і лікаря, до якого він звернувся, на дуже просту маніпуляцію – визначити рівень глюкози в крові. Який він має бути, цей рівень? Ми завжди наголошуємо на те, що по одному аналізу глюкози в крові ми не можемо дати якогось висновку. Ми можемо обмежити і окреслити норми глюкози в крові. Наче це норма від 3,3 до 5,5 мілімоль на літр. Коли людина не їла. Так. Угу. Наче означає, що людина напередодні 8 годин, останні 8 годин до здачі аналізу, не вживала їжу. Але дуже важливими аналізами є аналізи, які ми рекомендуємо людям, в яких є фактори ризику, здавати через 2 години після їжі. І на сьогодні це є найбільш хороший аналіз, який дозволить сказати, а є якісь негаразди в вуглеводному обміні. Засвоюються вуглеводи чи так. Ні? Так. Ми розуміємо, що кожна людина має якісь свої звички і їсть ту чи іншу їжу. Так от через 2 години після сніданку або через 2 години після обіду чи вечері в нормі рівень глюкози в крові має становити 7,8. Якщо цей рівень більше 11,1, ми вже можемо стверджувати, що така людина має цукровий діабет. Якщо рівень глюкози в крові менше, ніж 11,1, але перевищує 7,8, ми говоримо про так зване порушення толерантності до вуглеводів. Тобто це та група ризику, яка може мати в майбутньому дебют цукрового діабету другого типу. Тому, якщо люди дбають про своє здоров'я, в них є унікальна можливість в будь-якому районі, у свого сімейного лікаря або іншого. Так, зробити аналіз, який не унікальна довго. Пропозиція. Так, недовго робиться і дуже актуальний, і інформативний. Пані Світлана, скажіть, показники цукру у крові у дітей такі ж самі? Ну, звичайно, вони не відрізняються. Ці показники рівня глюкози, вони не є різними, як для дорослих, так і для дітей. Вони усіх однакові, в любій віковій категорії, як для маленьких дітей, так і для людей похилого. Ви на початку нашої розмови сказали, що вже починають виявляти цукровий діабет у дітей віком від 1,5 роки, так? Ну, на сьогоднішній день просто у нас найменший пацієнт рік і 2 місяці, а взагалі в нас були дітки, в яких виявлявся цукровий діабет і до 1 року. В 7 місяців, в 5 місяців був наймолодший пацієнт. З чим це пов'язано? Здається, такі малі діти, і, мабуть, це діти все ж таки на грудному вигодовуванні, я сподіваюся. Ну, розумієте, у дітей все-таки цукровий діабет першого типу. На відміну від дорослих. І він більше зв'язаний все-таки з генетичною схильністю. Тобто причин досить багато. Це і генетична схильність, є інші причини. Часто вірусні інфекції провокують розвиток діабету. Да? Після перенесення кори, краснухи, вітрянки, підпаротиту. Скажімо, тобто, віруси, які тропні до клітин підшункової залози, які виробляють інсулін, після цих хвороб може розвинутись цукровий діабет. Тобто це маса причин, які можуть спровокувати розвиток. Скажіть, а виправити ситуацію, вилікувати дитину, щоб не було наслідків, можливо от в такому ранньому віці? Ну, наслідки, коли ми говоримо про наслідки цукрового діабету, ми говоримо про ускладнення діабету. Так. І, звичайно, для того, щоб не було ускладнень, для цього потрібно контролювати хворобу. І дітки, які мають цукровий діабет, вони навчаються. Їм розповідають і про режим харчування, про інсулінотерапію, про те, що необхідно вимірювати рівень глюкози в крові.
Вони самі, ну, десь вже... Ви кажете, розказуємо діткам. Діткам і їх батькам. Да, мені цікаво, яка роль батьків? От чи часто буває так, що до вас приходять батьки і кажуть, ну, ми щось запідозрили, перевірте, будь ласка, у нашої дитини цукор. Таке буває взагалі? Таке буває, звичайно. Угу. А скільки таких батьків? Ну, в загальній кількості ваших батьків? Скажімо, десь до 10% може і бути. Ну, батьки звертають увагу на те, що дитина почала багато пити. Ну, навіть трошечки, скажімо, в літній період, звичайно, трошки менше, тому що все-таки зв'язано з жаркою порою року, і дітки більше п'ють, трошки менше звертають на це увагу і пізніше виявляють. А взагалі починають багато пити. От дитина стала вставати вночі в туалет, до цього вона спала спокійно. Батьки тривожаться, якщо вони все-таки уважні до своєї дитини, так. Вони звертаються до лікаря, до нас приходять виміряти рівень цукру. Мені здається, що більшість батьків радіють з того, що дитина не худорлява, так, а повненька. Це ознака нібито здоров'я. Так, не тільки батьки, а, ви знаєте, в основному бабусі. Бабусі дуже люблять, коли їхні, бабусі, да, коли їхні дітки досить такі пишні. Але, скажімо, ну, це не показник здоров'я. І цукрове ожиріння, скажімо, надлишкова маса тіла, ожиріння, як фактор ризику, у дітей також росте останнім часом. І з кожним роком з таких дітей стає все більше і більше. І ми останні роки говоримо про ожиріння у дітей. Хоча, на жаль, на сьогодні ще вилікувати цукровий діабет неможливо, хоча наука веде масштабні дослідження, і щороку у нас є якісь нові повідомлення про ті чи інші перспективні дослідження в галузі діабетології. Так називається наука, яка вивчає діабет. Хоча за останні, мабуть, 10 років з'явилися технологічні так звані прориви в сфері надання допомоги, особливо людям, які отримують інсулін, і особливо діткам. Якщо раніше починали інсулінотерапію з скляних шприців, ми це пам'ятаємо, потім з'явилися одноразові інсулінові шприци, а сьогодні вже ми маємо, так, да, вони на 1 мл об'ємом, з маленькими тоненькими голочками, які мають довжину 4 мм. Це зовсім невелика, але ж ми розуміємо, що як дитині зробити ін'єкцію, причому щоденну і неодноразову. І наука медична пішла вперед і змогла зробити так звані інсулінові помпи. І сьогодні в нас в Житомирській області є діти, які абсолютно живуть з цими інсулінними помпами, вони навчені. Так само це складний пристрій, який потребує і від дитини, і від батьків. Що він собою являє? Це якийсь пристрій, який кріпиться до тіла, так? Світлана Вячеславівна, це невеличкий пристрій, скажімо, розміру мобільного телефону, який носиться на поясі. Від нього йде такий спеціальний катетер, і маленька голочка, яка кріпиться, підшкірно вводиться. Угу. Тобто, все рівно, це є інвазивний, так званий інвазивний, звичайно, метод. Але для дитини він, звичайно, зручніший. Тому що оцей один катетер, одну ін'єкцію треба робити один раз в 3 дні. Скажіть, ось це лікування, наскільки воно дороговартісне і чи доводиться його купувати хворим? Або ж якось держава допомагає, чи державні програми? Лікування це дуже високовартісна процедура. Якщо говорити за інсулінову помпу, то, звичайно, вона досить дорога. І розхідні матеріали до неї теж досить дорогі. На жаль, держава зараз не забезпечує, взагалі не забезпечувала розхідними матеріалами. Батьки купують за свої кошти. А як це в інших країнах відбувається? Так само? В інших країнах достатньо високі соціальні гарантії і особливо допомога дітям також розвинута набагато краще, ніж в нас. І той дзвінок на початку програми, який говорив про фінансові проблеми, які є в світі, ми ж так само звертаємося. Ми це розуміємо. Ми так само звертаємося і маємо ми в медицині точно такі ж самі проблеми, як і в всьому суспільстві. Але якщо сказати про сучасні методи введення інсуліну, такі як інсулінові помпи і дітей, то сьогодні держава взяла на себе тільки можливість забезпечити спеціальними інсулінами ці пристрої, адже інсуліни, які використовують діти в таких пристроях, найдорожчі і в Україні, і в світі.
і держава такі інсуліни дітям дає. Це якась черга існує? Ні, черги не існує. Справа в тому, що наша область була однією із небагатьох в Україні, коли кілька років поспіль проводили спеціальні акції, називалися акції «Від серця до серця», де в межах України збирали благодійні гроші для всіх діток, які хворіють на цукровий діабет. З людей збирали? Так, так. Серед громадян України проводили ці акції. Я знаю, що надавала свою допомогу і Польща в своєму благодійному фонді. Це були спільні такі акції, але всі ті кошти, які збирали, потім в залежності від зібраної суми, могли, скільки могли купити інсулінових помп, стільки їх закуповували, і потім проводили так звані розігріші серед дітей, які могли отримувати лотереї, які могли отримати, але звичайно, це такі помпи могли отримати 3-4 дитини в середньому в кожній області в Україні. І в нашій області так само, я знаю, що Світлана В'ячеславівна брала участь в таких лотереях. 6 помп. Назбирали гроші. Ну, стільки грошей зібрала наша область. А дітей хворих 200, так? Да? Так, але кошти, які потребуються для цих помп, це в середньому, наприклад, можуть коштувати 60 тисяч гривень, дорожче і так далі. Тобто це не посильна ціна для сім'ї, родини, яка має хвору дитину. Держава на себе такі витрати поки що не змогла взяти, але хоча держава дає абсолютно безкоштовно препарати інсуліну для цього. У всякому разі альтернатива звичайним багатоденним багаторазовим ін'єкціям інсуліна з'явилась. І в нашій області є люди, які отримують саме такий вид інсулінової терапії. Але взагалі-то це навантаження на батьків звичайно, і самих це, хворих, це, так? Звичайно, це велике навантаження фінансове і це велике навантаження інтелектуально-розумове. Через те, що помпа являє собою такий маленький комп'ютерний пристрій, який розраховує... І ним потрібно користуватися, вміти. Його так? треба налаштовувати і підлаштовувати під свій ритм життя. Я чогось думала, що у нас багато часу, у нас вже залишилося 10 хвилин. Ми прохолоджуємося з вами, виходить. Для мене новий термін виявився – діабетична стопа. Хоча, виявляється, він старий як світ, скільки існує хвороба. Ось я таке вичитала для себе нове. Скажіть, будь ласка, діабетична стопа, чому з'явилася ціла течія, так, окрема від ендокринологів, вчених, працівників медиків, так, які займаються цією проблемою. Чому це так важливо, які взагалі страхи з цим пов'язані? Тема, яка актуальна тим, що у пацієнтів, які мають цукровий діабет, особливо діабет, який погано лікувався, з тих чи інших причин зазнав наслідків ускладнень, можуть розвиватися діабетичні гангрени. Це таке грізне ускладнення цукрового діабету, яке може закінчитись проведенням ампутації кінцівки, тобто хірургічне видалення частини ноги, а ми розуміємо, що, як правило, при діабеті це, на жаль, високі ампутації, коли ампутацію проводять на рівні стегна. Людина позбавляється опори, кінцівки, втрачає свою соціальну адаптацію, не говорячи про інші людина речі. Людина стає інвалідом. Так, але зусиллями фахівців, наукових всього світу, Європи, там, де створили величезні потужні центри, які вивчають цю проблему, знайшли дуже простий спосіб. Сказали, що цю проблему також можна попереджувати. І яку систему потрібно запровадити, щоб людина не дійшла до ампутації, не дійшла до гангрени. Ми розуміємо, що ускладнення настільки серйозні, що людина втрачає чутливість. Людина не відчуває ніяких абсолютно ні температури, ні холоду, ні тепла. Вона не може відчути... А з чим це пов'язано? Що відбувається в організмі? Як от цукровий діабет, ця хвороба впливає на судини ніг, я так розумію? Так, і судини, так? Що вони і судини, і нервові закінчення. Ну, настільки, тому ми й говоримо про небезпеку цієї хвороби, що може не бути ніяких больових відчуттів. Але людина одягнула людина взуття, ходить собі і ходить, а взуті, наприклад, камінчик. Цей камінчик може там ходити з людиною тиждень, два, три, до тих пір, поки людина не взяла, не перевернула взуття, не висипала звідти камінці, наприклад. Але або людина погано бачить і не може побачити нічого того, що в неї знаходиться взутті. Такі невеликі рани, такі невеликі ушкодження кінцівок можуть призвести до утворення гнійних виразок,
виразки, які тривалий час не загоюються, інфекція, яка поширюється по всім м'яким тканинам, по кістковим структурам і призводить до такого грізного ускладнення, як гангрена кінцівки і, звичайно, подальша ампутація. Але заснування великої мережі так званих діабетологічних кабінетів або кабінетів діабетичної стопи допомогла комплексною командою фахівців, куди входять і ендокринологи, і судинні хірурги, і ортопеди, і середні медичні працівники, які навчені працювати з цим, вміють правильно підібрати взуття, правильно сформувати ту чи інші спеціальні пристрої, які допомагають розвантажити кінцівку, правильно надати першу допомогу при невеличких ушкодженнях. І це все дає змогу абсолютно в 90% випадках попередити розвиток гангрени. Але людина має бути сама до себе уважною, так? Звичайно. Скажіть, які ось, ви вже назвали кілька ознак діабетичної стопи, так? Які ще ознаки можуть бути, щоб людина терміново звернулася до лікаря і показала свої ноги? Насамперед, якщо людина втратила чутливість і не відчуває, коли вона наступає на холодну поверхню чи на теплу, якщо вона наступає на предмети і не відчуває, якщо вона доглядає гігієнічними процедурами, наприклад, обрізає нігті і не відчуває, коли ножицями ранить ту чи іншу поверхню м'яку тканину, а потім просто бачить виразку. Тобто це все те, що спонукає людину обов'язково прийти до лікаря. Скажіть, який відсоток інвалідизації не обов'язково пов'язаний з діабетичною стопою, а ось взагалі відсоток інвалідизації по цукровому діабету і серед дітей також? Ну, серед дітей, коли ми говоримо за інвалідизацію, ну, у нас всі діти вважаються дітьми-інвалідами до 18 років, як тільки від моменту захворювання. Так. У дорослих трошечки по-іншому все-таки це зв'язано. Ну, оскільки ми говоримо про те, що невелика кількість пацієнтів, на щастя, не така велика кількість пацієнтів має грізні ускладнення, і ми говоримо про приблизно 50-60 випадків в рік великих ампутацій нижніх кінцівок, все-таки вони є. Але ми говоримо про понад 39 тисяч людей, і якщо ми щороку маємо 50-48 ампутацій високих кінцівок, ми вважаємо це все рівно величезною проблемою, тому що це проблема не тільки однієї людини. Так, звичайно, нам вдалося за останні 10-15 років зменшити кількість ампутацій з 198, яких проводились щороку з приводу цукрового діабету, до 48-38 в рік. Звичайно, це робота величезної мережі людей, де задіяні всі, починаючи від сімейного лікаря, закінчуючи лікарем-хірургом, судинним хірургом і ендокринологом. Тобто така масштабна проблема, її можна вирішити і справді можна попередити. Оце найгрізніше ускладнення діабету. І ми маємо обов'язково сказати про ниркову недостатність. Ви знаєте, що так є так звані апарати штучної нирки. Так, так. І пацієнти, хворі на цукровий діабет, на жаль, інколи мають і такі фатальні ускладнення цукрового діабету і потребують пролонгації свого життя саме тільки за допомогою таких апаратів. Таких пацієнтів у нас в межах 190-200 хворих, але це також дуже багато. Ми розуміємо, що такий метод лікування подовжує життя, дає можливість жити. Ви знаєте, пані Вікторія, іноді я чую від хворих, навіть ті, які вже не мають якоїсь частини кінцівки, що вони проходять так звану атестацію, так, на інвалідність. Таке відбувається дійсно? Ми вважаємо, що така ситуація, так званий переогляд, переосвідчення на таких комісіях, це є явище ще тимчасові. Сподіваємося, що в майбутньому з реформами медичної галузі ті випадки, які не будуть потребувати якихось ретельних досліджень і доказовості знову, можливо, так? Не будуть актуальними. Але, на жаль, поки що така ситуація ще існує. Скажіть, будь ласка, що потрібно знати людям, які живуть з хворим на цукровий діабет, бо є люди іноді, які не розголошують своєї хвороби, так? Особливо батькам, у яких діти хворі на цукровий діабет. Які є нюанси, так, проживання з такою людиною, можливо, навіть які стосуються якоїсь етики? Ми можемо говорити, якщо сказати про дорослих людей, то члени сім'ї
повинні чітко знати про так звані гострі ускладнення цукрового діабету. Це невідкладні стани, які можуть розвиватися у людини з хворою на цукровий діабет, так звана гіпоглікемічна кома. Вони виникають за тих чи інших обставин. Члени родин, які мають в своїй родині хворого на цукровий діабет, мають завжди таку змогу спілкування з лікарем-ендокринологом, і лікар-ендокринолог проводить навчання, так звані школи діабету. І кожен, хто бажає із членів родини, поспілкувавшися з лікарем-ендокринологом, чітко буде орієнтуватися в тому, які прояви або які розлади поведінки, можливо, свого родича, хворого на діабет, зможуть його застерегти від того чи іншого кроку. Наприклад, можливо, пацієнта треба розбудити, можливо, його треба нагодувати, а можливо, треба невідкладно викликати швидку допомогу і так далі. Шановні глядачі, я нагадую, що сьогодні наша тема була присвячена цукровому діабету не випадково. Цей рік Всесвітній день здоров'я, так, він проходить під егідою цукрового діабету. Це означає, що хвороба серйозна і вона поширюється з жахливими наслідками. У нас у студії були Вікторія Стаховська, завідуюча ендокринологічним відділенням обласної клінічної лікарні, обласний позаштатний ендокринолог, та Світлана Запетрук, обласний позаштатний дитячий ендокринолог обласного управління охорони здоров'я. Нагадую, що наступного понеділка ми знову зустрінемось з лікарями, тому не дивуйтеся. Це така традиція і графік виступів, знову ж таки, це до того глядача, для якого це було неочікуваністю. Можливо, ми по понеділках вже набридли, тому, може, змінимо якось день виходу програми. А з ким і на яку тему ми зустрінемось, слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами на нашому телеканалі. До понеділка, поки що.